У Миколаєві перекрито рух трамваю номер 3 в обидва напрямки. Вихідними відбувся Кубок Півдня України зі змішаних єдиноборств. Доброго дня, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Через порив каналізаційного колектору та провал асфальту під землю на розі Потьомкінської та Другої Слобідської перекрито рух трамваю номер 3 в обидва напрямки. Станом на 12:30 аварійна ділянка виглядає так. Спеціалісти комунального підприємства «Миколаївводоканал» проводять розвідку, встановлюють попередню причину та масштаб аварії. Сьогодні зранку розпочалися аварійно-ремонтні роботи на каналізаційному колекторі діаметром 600 мм. Зараз докопалися до колектору, глибина залягання 7 метрів. Проводимо огляд наших мереж. Зараз не зрозуміло, що повністю масштаб пошкодження. Відомо, що пошкодження сталося на каналізаційному колекторі залізобетонному діаметром 600 мм. Розкопавши колектор, робітники перекачали стоки, після чого його мають осушити. Сьогодні будемо працювати, замінювати трубу колектора на нову, на поліпропіленову, приблизно 10 метрів. Але зараз ще говорити зарано про об'єм робіт. Про провалля біля трамвайних шляхів повідомили ввечері 24 листопада. Перед початком ремонту каналізаційного колектора діра у асфальті виглядала так. Від водопостачання прилеглих абонентів водоканалу не відключали. Речниця комунального підприємства «Миколаїелектротранс» Анжеліка Войлокова телефоном сказала, що сьогодні рухомий склад третього маршруту перенесли на колію 11-го. Коли тимчасово закрита трійка знов почне курсувати маршрутом Чорноморський суднобудівний завод 10-та воєнна, залежить від закінчення ремонту колектору. Станом на 16-ту годину ремонтні роботи тривають. Їх планують завершити сьогодні. Телефоном говорить речниця комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ірина Крісанова. Орієнтовний час закінчення робіт не називають. Сьогодні на багатоповерхівці за адресою Херсонське шосе 28 презентували завершений мурал «Обійми себе» в рамках кампанії «Розірви коло». Зображення має привернути увагу до проблеми насильства відносно жінок. Миколаїв став першим містом, де втілюється даний проєкт. Реалізував його художник-мураліст Олександр Корбан. Більше подробиць вже у наступних випусках новин. Діти у октагоні. У Миколаєві відбувся Кубок Півдня України зі змішаних єдиноборств. 9-річний Тимур Тибідзе приїхав з Одеси. Змішаними єдиноборствами займається 3 роки. До турніру готувався місяць. Я відпрацьовував, вчив нові удари і відпрацьовував багато боротьбу у стійці. Окрім ММА, Тимур Тибідзе займається самбо. Чемпіон України 2019. Розповідає про те, як досягає успіху у бою. Коли я завжди починаю бити двійкою, я завжди починаю проходити у ноги. І при цьому кидаю опонента і починаю його добивати. Микита Борисенко – боєць з Миколаєва. У змішаних єдиноборствах 2 роки. Раніше займався айкідо, карате і бразильським джиу-джитсу. Зараз виступає у категорії 10-11 років. У вазі до 38,5 кілограмів. Зараз для мене найкраще – це ММА. Мені цей спорт подобається. Я люблю кидати і удари. Я відпрацьовую правильні падіння, китки, удари. І дуже складні і легкі придушувальні. Турнір розпочинається. За правилами, поєдинок триває не більше 3 раундів, кожен по 2 хвилини. Бій за участі Тимура Тибідзе завершився його достроковою перемогою і став одним із найкоротших. На 51-й секунді першого раунду рефері зупинив поєдинок. Результат вирішив больовий прийом, який застосував спортсмен з Одеси. Насправді є певні критерії оцінки технічних дій. Тобто не просто ми дивимося на 2 бійців, які знаходяться у октагоні. Ми оцінюємо конкретні технічні дії. Це удари,
це китки, це робота у партері. Причому є конкретний перелік дозволених і є конкретний перелік заборонених технічних дій. Також може бути дострокова перемога. Це перемога больовим придушувальним прийомом або перемога нокаутом. Порушення правил на дитячих змаганнях трапляються рідко, каже головний суддя турніру Ігор Конвішер. У будь-якому випадку основна задача рефері – це зберігати здоров'я спортсменів. І правила сформульовані таким чином, щоб були виключені найбільш травмонебезпечні технічні дії. В основному участь беруть вже досить досвідчені спортсмени. Це раз. А два – суддівська бригада дуже ретельно слідкує за дотриманням правил. І у випадку виконання забороненої технічної дії двобій зупиняється з оголошенням штрафних балів спортсмену, що порушив аж до дискваліфікації. Кубок Півдня України зі змішаних єдиноборств проводиться вдруге. Сьогодні у змаганнях взяли участь 136 спортсменів у 6 вікових категоріях. Організатор Євген Степанюк каже, незважаючи на назву, учасники турніру представляють не тільки Південь. Ми думали, що у нас буде Кубок Півдня України, але так вийшло, що це перетворюється у Кубок України, тому що до нас приїхали хлопці з Білої Церкви, приїхали хлопці з Києва, з Житомира і Кіровограда. Фішка цих змагань у тому, що вони згуртовують молодь, вони забирають людей, дітей наших, майбутнє наше покоління з вулиць. Вони знижують взагалі криміногенність у регіоні, дитячу злочинність. Ми взагалі за те, щоб у нашій країні не панував хаос, а була здорова, сильна нація. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це вся інформація на цю годину. Побачимось вже о 19:00.